Виставку весільних світлин олександрійців різних періодів історії відкрили в Олександрійському музейному центрі імені Антоніни Худякової. На виставці представлено майже 100 світлин. Точної кількості в нас немає, тому що люди долучаються щогодинно, і кількість наших світлин зростає. Найстаріші світлини нам надали на експонування, ну, звісно, не оригінали, а копії, проєкт «Баба Єлька», який працює в Кіровограді вже 4 роки. І ми їм дуже вдячні за те, що наші відвідувачі зможуть бачити наше традиційне вбрання весільне початку минулого століття. На виставці зібрані весільні світлини різних років і навіть епох. Найстаріше фото 1906 року. На ньому зображене подружжя Кравченків з села Михайлівки. Ця світлина викликала багато фантазій, тому що на світлині зображено дві дівчини і один хлопець, і всі гадають, хто ж з них наречена. Найновіше фото зроблено на весіллі подружжя Нагорних у червні цього року. На відкриття виставки прийшла героїня фото Олена. Її чоловік зараз боронить Україну на передовій. Ми познайомились в Ніколаєві, він служить в часті, йому 23 роки, точно так же, як і мені. І це все відбувалося дуже неожиданно і спонтанно. Познайомились ми на сайті знайомств. Вот. А встретились мы уже там, соответственно, возле его части, и он мне предложил выйти за него замуж. Но в итоге я все равно приехала сюда, и буквально через месяц, его здесь еще месяц подождала, и он мне сделал предложение еще раз таки, и мы пошли в ЗАГС. Тот же день. Родзинкою виставки стало вбрання наречених різних часів. Чільне місце серед експонатів посідає український традиційний стрій. Це наш місцевий олександрійський стрій. Датується він 1895 роком. Це не збірний стрій. Ця одежа належить одній людині. Сукня Галини Кульбій теж стала експонатом виставки. Жінка одягала її 55 років тому, а зараз пригадує, як важко було знайти весільне вбрання. Свекруха набирала в Кіровограді матерію, а в селі така бабуся, десь годів, мабуть, 60. Ну і от так вона її шила. Тоді якось не було по магазинах цих платів. Завдяки небайдужим містянам вдалося зібрати понад сотню цінних експонатів. Переглянути весільні світлини можна у міському музейному центрі до 15 липня. Анастасія Гугленко, Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, CBN.